водії маршруток та власники кав'ярень у Запорізькій області досі не дотримуються карантину. Про порушення вимог карантинного режиму свідчать регіональні ЗМІ та дописи людей у соцмережах. У Мелітополі маршрутники їздять з повними салонами, пишуть місцеві вісті, посилаючись на спостереження власних кореспондентів. Про недотримання правил карантину у мережі одній з кав'ярень повідомив Саша Корнієнко у Фейсбук-спільноті «Енергодар Ньюз». Так я й не зрозумів, кого закрили і хто працює. Коментатори пишуть, що в місті у штатному режимі працюють ще декілька закладів громадського харчування. І у нас ця мережа кав'ярень працює. Всі магазини працюють, продуктові, піцерія. Свідомі люди під постом закликають співвітчизників дотримуватись карантинного режиму та не підставляти здоров'я містян під удар. Давайте дотримуватися усіх запобіжних заходів. Від цього залежить життя вас, ваших близьких і оточуючих вас громадян. Нагадаємо, на виконання доручення президента України Кабінет міністрів прийняв постанову, якою з 18 березня заборонено перевезення більше 10 пасажирів одночасно в трамваях, тролейбусах та автомобільному транспорті. 17 березня заклади громадського харчування, ресторани, кафе, торгівельно-розважальні центри, інші заклади розважальної діяльності, фітнес-центри, заклади культури повинні тимчасово припинити свою роботу. Бердянський туберкульозний диспансер продовжить свою роботу. Головна лікарка запропонувала скоротити кількість пацієнтів на стаціонарі та медичний персонал, пишуть «Бердянськ-24». Запропонований нами новий проект передбачає тільки 40 ліжок зі зменшенням персоналу, зі 106 приблизно на 50 чоловік. Людей ми вже попередили, з 1 квітня вони звільняються. Така структура, на нашу думку, дозволить на мінімальному рівні якісно надавати медичну допомогу, повідомила журналістам сайту головна лікарка медзакладу Зоя Хуторянська. Люди у коментарях не підтримують таку реорганізацію. А що, є різниця між закрили і недозакрили? Ні, щоб виділити кошти, щоб не закривати. Вони навпаки роблять. Люди вимагають, щоб влада оформила звільнення медиків як вимушене скорочення, а не звільнення за власним бажанням. Ну так нехай хто реформу цю робить і платять їм як за скорочення. І в трудові так пишуть, а не самі вони звільняються. Пропозиція бердянських фахівців ще тільки розглядається. Чи буде місцевий центр працювати хоча б в такому режимі, питання відкрите, пишуть «Бердянськ-24». Токмачанина судитимуть за зґвалтування 13-річної дівчинки, повідомляють на сайті прокуратури Запорізької області. Токмацька місцева прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно 33-річного чоловіка, якому інкримінують саме зґвалтування малолітньої особи. На сайті прокуратури опублікували подробиці інциденту. 13-річна потерпіла приїхала у гості до своєї сестри, її чоловіка та маленьких племінників. Господар у селі, знаходячись у стані алкогольного сп'яніння та погрожуючи дівчині фізичною справою, змусив її вступити з ним у статевий контакт. Того ж дня зловмисника було затримано, зазначає прес-служба прокуратури. У Фейсбук-спільноті «Токмак Україна» дехто вважав, що винних у зґвалтуванні потрібно одразу карати на смерть, а не саджати у в'язницю. Я вважаю, що даремно у нас немає смертної кари. Саме таких виродків і треба знищувати. Смертна кара – це для нього найкращий вихід – каструвати і на пожиттєво. Решта дописувачів і поготів вважала, що педофілів мають карати превселюдно, мовляв, щоб іншим неповадно було. До стовпа на головній площі прив'язати, нехай люди з ним розбираються. Кастрація на площі. Якщо суд визнає провину, гвалтівникові загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. У Мелітополі почали дезінфікувати зупинки громадського транспорту. Ось таке відео опублікували у інстаграмі «Рія Мелітополь». У Мелітополі з 8-ї ранку співробітники комунального підприємства у захисних костюмах вийшли на дезінфекцію зупинок громадського транспорту. Більшість людей під постом хвалила комунальників за турботу про здоров'я містян під час карантину. Комунальники молодці, правильно все роблять. Однак дехто переконаний – дезінфекція показова. Регулярно ніхто цим займатись не буде. З метою показухи. Ну, щоб в соцмережах і тебе було що показати. Молодці. Да уж, напевно, як в маршрутках. Один раз зробили на камеру і все.